Алло. Ну, а що до підприємництва? Різні є сфери, але сьогодні будемо розмовляти з керівником IT-компанії. Що ти знаєш про IT-компанії? О, я знаю, що це такі IT-компанії. Які IT-компанії, да? Так, так. Отже, це компанії, які дуже, там працюють дуже розумні, дуже творчі. Ну, це така, мабуть, думка людей, які не є працівниками IT-компанії, які ходять, їдять піцу і між поїданням піци, щось там на клавіатурі щось на клавіатурі так наклацали, і тоді так вау. Адже це люди, які роблять для нас всіх програмне забезпечення, комп'ютерні програми. Вони дуже розумні. Різні. Ну, щоб написати комп'ютерну програму, я тобі скажу, як мінімум треба знати те, що ми з тобою неплохо знаємо. Це математика. Кажи за себе. Ну, гаразд, тоді ти мені зараз напишеш, поки ми будемо спілкуватися, ти мені напишеш зараз таку просту програмочку на комп'ютері, а я потім з нею пограюся. Один плюс один? Ага, отак от, да? Два плюс один буде три, і у нас у студії чудовий співбесідник. Я сподіваюся, вітаємо на плідну розмову. Вже час представити нашого гостя. Жарти жартами, а робота роботою, правда? Ми продовжуємо, шановні друзі, ми продовжуємо рубрику «Підприємець, хто ви?». І із засадами підприємництва нас знайомлять наші гості. І отже, сьогодні нашим гостем є Ігор Гончаров, як ми вже говорили, це директор IT-підприємства. Вітаємо вас у нашій студії. І я хочу оголосити, що сьогодні наша тема розмови – це додана цінність для клієнта. Про це ми поговоримо найближчим часом, подивимось сюжет, але спочатку хотілося б дізнатися, що це таке, почати із тлумачення терміну – додана цінність для клієнта. Ну, тлумачення терміну я не знаю, если честно, насколько это... Поясніть, як ви це розумієте. Своїми словами, ну, в принципі, є програмне забезпечення определенне, програма, яка, ну, ми працюємо з підприємствами, це бізнес-програми, один із підприємств. Скажем так, вот все думают, что оно для чего-то нужно, а в принципе основная ценность этого продукта в том, чтобы оптимизировать, автоматизировать работу, улучшить работу предприятия, облегчить. И в принципе из этого всего вытекает, собственно, экономия средств, экономия денег и больше заработка для предприятий. Вот это, в принципе, есть вот эта самая ценность основная. Тобто певна економія часу. Да, времени, денег, то есть там уже в зависимости от самого программного обеспечения. Ну, у кожного підприємства може бути своя цінність для клієнта. У нас Іра Федоровська досліджує зараз цю тему, і у нас є сюжет на цю тему. У бізнесі дуже важко бути на голову вище за всіх, хоча для успіху потрібно бути попереду на півкроку. Для цього підприємці використовують інструмент, який називається «додана цінність». Для декого це спосіб умовного вимірювання ступеня задоволеності споживача. Якщо споживач говорить «я щасливий, що зустрівся з вами», то додана цінність висока. Для інших це все, що дозволяє продавати товар або послугу за вищою ціною – функціональність, естетичність, престижність тощо. Відвідувач завжди на першому місці, стверджує директор відомої у місті піцерії Наталія Юр'єва. І на запитання, в чому ж цінність закладу для клієнта, відповідає, не задумуючись. В атмосфері, яку ми створили за все це час, в обслуговуванні, в тому, що хлопці, ми говоримо, що наші гості, які приходять, вони повинні відчувати себе. От вони приходять к нам, вони приходять як будто к нам в гості, к домой к нам в гості. Заклад відкрився у 2004 році. З тих пір відбулися чималі зміни. Він вдосконалювався і сьогодні є одним із найпопулярніших в нашому місті. Та й сама Наталія не одразу зайняла посаду директора. Мені дуже була потрібна робота. Я прийшла працювати сюди, я починала з должності салатника. Просто я дуже люблю готувати. Ну і вийшло, що я временно прийшла, і в итоге осталась на всю время. Сьогодні це одна велика родина, в якій дуже відповідально ставляться до своєї роботи. Приходя к нам, знали, що у нас можна поїсти вкусно і безпечно. Ми готуємо з лучших продуктів, чесно, стараємося підбирати. Ну, щоб розуміти, к нам приходять і взрослі, і пожилі, і жінки з маленькими дітьми. І всі вони можуть покушати у нас. От така от відповідальність.
Кухарі завжди намагаються вносити різноманітність до меню та вигадувати щось новеньке. І, до речі, на кожен сезон з'являються нові страви. А ще фішкою закладу є відкрита кухня, тобто кожен клієнт має можливість самостійно обрати начинку для піци або вибрати інгредієнти для салату. Скажите, как часто вы бываете в этой пиццерии? Раз в неделю где-то. А что вам здесь нравится? Что вы заказываете сейчас? Вот этот десертик вкусный был. Граниль, какой-то такой вот. Вкусненький очень. Салаты все время меняются, разные. Какой ваш любимый салат? Скумбрия сейчас. Яйцо, листья салата, что-то, ну, скумбрия, вроде огурчики, такое, овощи. А пиццу любите? Да, пиццу тоже любим. Да, которая готовая на тонком тесте, тоже хорошая. Мне тут подобается пицца Цезар. А что сюда входит? Сырный соус, сыр, помидоры, розмарин, ковбаса. Стараемся, чтобы нас узнавали, нас видели, приходили к нам, чтобы люди могли себе позволить, потому что экономическая ситуация в стране очень, конечно, шаткая, нестабильная. Люди, многие просто не могут себе позволить, ну, обедать там, ужинать. Мы их всегда очень ждем, поэтому у нас ценовая политика, ну, рассчитана на... Ну, все слои, наверное. И на тех, кто может себе позволить прийти пообедать, и те, кто может прийти выпить чашечку кофе у нас, съесть блинчик. В майбутньому Наталія Олександрівна планує розширити приміщення свого закладу та перетворити піцерію у вишиканий ресторан. І надалі буде діяти гасло, що клієнт на першому місці, а отже і додана цінність теж висока. Взагалі-то, як бачимо, мабуть, у кожного віду бізнесу, у кожного підприємства своя специфіка. І своя додана цінність, бо, да, різні сфери діяльності. І своя відповідальність. Ну, звичайно. Ігоре, яка у вас відповідальність перед клієнтом? Саме вашого підприємства. Я не знаю, чесно, як в інших підприємствах, які займаються подобним, ну, цим же видом діяльності. У нас при внедрении проектов каких-либо, особенно больших проектов, когда, то есть, сам проект длится там 3-4 месяца, работа идет или там больше, мы после внедрения всегда даем какой-то период поддержки бесплатной клиенту, когда он может обратиться, позвонить, очень много вопросов возникает, каких-то дополнений, возможно, корректировок. И, в принципе, мы в этот период клиента абсолютно бесплатно поддерживаем, обучаем, помогаем, чтобы предприятие как можно быстрее, лучше влилось в работу с новым программным обеспечением. Это важно, и это полегшує работу и клиенту також, и может зацікавити клиента выбрать саме вашу компанию. Скажи, будь ласка, от які можуть бути можливі проблеми клиента з вашим продуктом, з програмним забезпеченням? Как-то уже конкретно. Проблемы бывают какие? В основном это, наверное, две проблемы. Первая проблема – это обучение. То есть, особенно если внедряется программа с нуля или какой-то большой модуль пишется для предприятия, то после внедрения сотрудники не знают, как с ним работать, или они не знают многих тонкостей и так далее. То есть, как установить его, как там налаштувать его? Да, настройки, частота там работы, как вообще, какие кнопки за какой, какая кнопка за какой нажимается и так далее. Вот это вот проблема первая. И вторая проблема, особенно в больших проектах автоматизации, там процесса закупок или вообще, в принципе, предприятия, там мы сталкиваемся часто с отторжением автоматизации этой от рядовых сотрудников, не хотят, и вплоть до саботажей. То есть бывает даже такое. Люди не хочут до нового не хотят привыкать, не доверяют программному обеспечению, и, собственно, вот с этим вот сталкиваемся. Основные вот эти две проблемы. Выходит, и проблемы вашей фирмы також, вашего предприятия. Ну да, потому что как бы с клиентами у нас обычно очень большой процент клиентов, постоянный процент, ну то есть постоянные клиенты, и в наших интересах, в первую очередь, для нашей репутации помочь пройти эти вот две, решить эти две проблемы для предприятия, чтобы дальше у них все было хорошо, соответственно, и у нас. Ну, отже, ми дійшли якраз до допомоги з проблемами, так?
Як ви можете допомогти клієнтам усунути проблеми з вашим продуктом? Як зацікавити ось тих людей, які бояться переходити на нове програмне забезпечення? Заохочити їх якось там, я не знаю, там, ну, це маркетинг вже, мабуть, якийсь там, да? На самом деле, ні, обычно это общение. То есть первая проблема решается по поводу обучения, это мы подготавливаем по любым нашим разработкам, каким-то там модулям, даже небольшим, то есть мы подготавливаем обычно инструкцию по пользованию, и как минимум одного человека на предприятии, обычно это руководитель отдела, мы его обучаем полностью, то есть, ну, какое-то время уделяем, там, день-два мы этого человека обучаем тому, как работать с этой программой, чтобы он уже дальше раскидал свои знания остальным сотрудникам. А второй момент насчет отторжения, саботажа и так далее, обычно мы крайне рекомендуем предприятиям брать какой-то, скажем так, ну, чтобы был какой-то период общения с нами, у сотрудников, то есть период поддержки еще иногда доходит до пары месяцев этот период, чтобы, в принципе, мы сотруднику могли объяснить, научить нормально, но, опять же, это обучение, и, в принципе, при детальном обучении, как что устроено, какие формулы работают, откуда эти формулы взялись, то есть у нас же они все берутся не из головы, это обычно какие-то великие математики, там, статисты и так далее. Вот. И, в принципе, после того, как мы человеку объясняем, как оно что работает, как оно должно быть, чтобы все было хорошо, что будет все хорошо, рассказываем это, общаемся с человеком, в принципе, после этого уже легче идет. Тобто вже розумієте. Скажіть, будь ласка, ну от є програма, ви кажете, ви працюєте з 1С, так? Є їх розробники. Ви що робите ви? Яке програми? Ви якісь модулі дописуєте до цієї програми, так? Тобто коректуючи. Від діяльності це дописання каких-то дополнительних модулів к ней. Тому що каждую программу, то обычно под каждое предприятие нужно дополнительно что-то доделывать. Адаптувати. Да, адаптировать, потому что, ну, специфики много бизнеса и так далее. Тобто такий своєрідний тюнінг цієї програми під кожний конкретний випадок. Отже, повертаючись до теми нашої розмови і підбиваючи її підсумки, спілкування з клієнтом, робота з клієнтом, робота для клієнта, врахування проблем, навчання. Ось це є додана цінність для клієнта у вашій роботі. Ваші побажання підприємцям-початківцям? Слідіть за качеством своєї роботи, не забувати о клієнтах, давати обратну зв'язь, працювати з ними по-чоловічески, в першу чергу. І, скажімо так, слідіть за тим, щоб не стидно було продавати свій продукт. Тоді буде все добре. Ми дякуємо вам, бажаємо вам доброго ранку. І гарного успіху у вашій справі. Спасибо. Так, ну, ваші працівники не тільки весь час проводять на роботі, але в них є і дозвілля.